Основні дороги Тернополя чистили уночі 17 грудня. Зранку роботи практично завершили. Проводиться дозаправка, приступаємо до очистки житлових вулиць та вулиць місцевого значення та промислової зони міста. Складною залишається ситуація на автошляхах Тернопільщини. Більшість із основних напрямків сполучення Тернополя з іншими містами перекриті. Сьогодні на ранок продовжують бути закритими дорога Тернопіль-Броди. Немає проїзду через дорогу Тернопіль-Ланівці, немає проїзду через дорогу Кременець-Біла Церква. Знову ж був проїзд пробитий трошки на дорозі Дружба-Бучач, це на Івано-Франківська, але в зв'язку з тим, що знову ж була Хурделиця, там село Доброполе, знову ж Хмелівка, знову ж було заметно і проводяться роботи знову ж по очистці. Ускладнений проїзд і у Хмельницькому напрямку та на Кременець-Дубно-Рівне. Державтоінспектори патрулюють на проблемних дорогах, застерігаючи водіїв від поїздок. Зокрема, намагаються зупиняти важковагові транспортні засоби, не обладнані ланцюгами, буксування яких на дорогах і стає причиною тривалих заторів та унеможливлює проїзд у тому чи іншому напрямку. Вранці 17 грудня близько 130 вантажівок очікували на проїзд через Тернопіль. Водій вантажівки Максим, який везе вантаж із Кіровограду через Тернопіль і на Львів, на Збаразькому кільці зупинився іще 14 грудня. Інспектори ДАІ тут зупинили, що в'їзд в місто заблоковано снігом. Це з п'ятниці стою, ніхто нічого толком не робив вчора за день тут. Мабуть, з 10 тракторів, 10 машин проїхало мимо, ніхто ні снігу не горнув, ніде нічого. Оце тільки сьогодні утром це почали шевелитися. І то, це тут тільки прогорнуло. Мені на епіцентр їхати, наскільки я знаю, там на епіцентр прогорнута тільки одна колія, і то до епіцентра. А що там далі робиться, ніхто нічого. Вчора їздив на таксі, поїхав, щоб подивитися обстановку, то в сторону Луцька, до КП тільки машини стоять, а за КП далі нікого не пускали. Тільки в місто в'їзді все. Практично ці великові транспортні засоби, їх рух обмежений по всіх дорогах. І ми рекомендуємо людям зупинитися десь біля населеного пункту, біля магазину. Не можна погрітися буде в зв'язку з тим, щоб не замерзнути на заправках, але зупинитися так, щоб не заважати іншим транспортним засобам, і в першу чергу тим, які будуть проводити очистку проїзної території. Але люди повинні з розумінням до того віднести, що прийдеться краще зачекати, чим створити, наприклад, той же самий затор, який потім тяжко ліквідувати. Уникнути дальніх поїздок закликають і інших водіїв. Все ж, якщо їхати таки є нагальна потреба, радять підготуватися до сюрпризів зимової дороги. Телефон у водія має бути заряджений, бажано мати про запас теплі речі і запас їжі. Ті водії, які вже зі стажем працюють, то багато є таких випадків, що вони навіть з собою возять пісок, лопату, шнурок, який допомагає їм саме у ліквідації цієї зимової слизькості. Але дорога, знову ж ми бачимо, що на дорогах місцевого значення в ряді випадків дорога досить критична, тому що очистки ніякої там не проводилось. І от зараз сьогодні буде працюватись для того, що буде очистка саме доріг місцевого значення. І знову ж ті дороги, які залишаються на Бучач, на Ланівці. Знову ж є проблеми, дорога на Броди, знову ж є проблеми, там проїзду поки що немає, так що ми водіям взагалі не рекомендуємо туди їхати. Дорожньо-транспортних пригод, пов'язаних із погодніми умовами, в яких би постраждали люди, на Тернопільщині поки не реєстрували.